На календарі понеділок, 16 вересня. Інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Відзначили чемпіонів-паралімпійців. Вітали з Днем фізичного виховання та спорту. Відкритий турнір з армреслінгу серед учасників війни. Підтримка захисників. Провели військовослужбовця. Вічна пам'ять герою. У проєкті Держбюджету України на 2025 рік заморозили майже всі соціальні стандарти. При цьому заклали 1,5 мільярда гривень на телемарафон. Проєкт бюджету уряд вніс до Ради. Мінімальну зарплату залишили на рівні 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум – на рівні 2920 гривень. А запущену цього року програму «Національний кешбек» до бюджету на 2025 рік не заклали. Тобто продовжувати її не будуть. Нагадаємо, Кабінет міністрів затвердив Державний бюджет України на 2025 рік. Доходи очікуються на рівні 2 трильйони гривень, витрати – 3,6 трильйонів гривень. Також у проєкті Державного бюджету України наступного року закладено курс у 45 гривень за долар. Український уряд допускає можливість збільшення економічного бронювання для громадян на тлі мобілізації. Нині таку бронь в Україні мають понад 900 тисяч людей. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Мобілізація сьогодні – це пріоритет, це виживання. І ми розуміємо, що дотримання балансу вимагає певної координації між урядом, військовими, українським бізнесом, сказав Шмигаль. За його словами, влада пообіцяла оновлення продукту бронювання для бізнесу найближчим часом. Додав, що в цьому процесі буде важливий принцип «Воюй або працюй». У воюючій країні немає іншого шляху, ніж коли частина населення воює і платить за нашу майбутню перемогу своїми життями. Друга частина населення має безумовно працювати, наповнювати бюджет, виробляти зброю, створювати все для того, щоб підтримати тих, хто сьогодні на передовій, наголосив Шмигаль. Він пояснив, що цей принцип є критично важливим для нашого виживання і перемоги. Закарпатських паралімпійців, які здобули високі результати у змаганнях, вітали з Днем фізичного виховання та спорту. Очільники обласної адміністрації та ради урочисто у Кам'яній залі Закарпатської ОВА вручили нагороди спортсменам та підкреслили, що срібна земля пишається їхніми досягненнями. Подію не оминули увагою і наші журналісти. Як все було в сюжеті? Нагрудним знаком за розвиток Закарпаття, за високі досягнення в спорті, розвиток і пропагування фехтування серед молоді та з нагоди Дня фізичної культури і спорту урочисто у Кам'яній залі ОВА краю нагородили срібну призерку Паралімпіади 2024 Надію Дьолох. Це був такий шлях, де купа людей підтримували і бажали цього, так? І то була пророблена за ці роки шалена робота. І ми зараз бачимо результат тої роботи, тому що це така історична медаль, бо вперше в історії Закарпаття привезена паралімпійська медаль в наш край. Так? І я дуже пишаюсь цим. Це була найголовніша моя мета. Так? Я дуже люблю фехтування, це моє життя. Так? І я дуже хотіла досягти тої цілі. Так? І шукала різні можливості. І саме це мене мотивувало, так? Кожного дня там робити крок для того, щоб здійснити свою найзаповітнішу мрію. Надія Дьолох каже, це командна медаль і спільна перемога. Дуже вдячна кожному, хто приклав зусилля до цього, демонструючи силу духу, єдність і бажання, аби про Україну почули на міжнародній арені. Це нас об'єднало і біль за народ, за те, що робить наш сусід, кожен спортсмен, представляючи Україну, піднімаючи наш прапор на міжнародній арені, маючи перемогу завжди, і так само і я наголошували на те, що ми там завдяки хлопцям, які нас захищають від агресора, який вбиває наш народ. І хочу сказати, що я помітила таку річ, що український народ, він є дуже сильний. Вдячні хлопцям за те, що вони там стоять і ризикують, і жертвують своїм життям. За те, щоб ми тут жили в безпеці, так? І звільняють нашу Україну від агресора. Очільники Закарпатської ОВА та обласної ради також вручили значки майстрів спорту України із зимових видів спорту Серафиму Драгуну та Олександру Алексику. Щасливий, що тримати немає душа.
Крім того, грошові нагороди отримали учасник Паралімпійських ігор у 2024 році у Парижі Микола Райський, тренерка Оксана Рапанець та срібний призер Чемпіонату світу з парабіатлону Сергій Романюк. Вже так за 10 років війшов в ритм, що виходиш холодно кровно на старт і думаєш про старти, про біатлон, про стрільбу. Є мандражик маленький, він не відчувається. Приємно повертатися додому, на Закарпаття, Ужгород, привітання, все, приємно. Особливо, коли зустрічають тебе з паралімпійських ігор, чемпіонату світу, приємно і дуже дякуємо Закарпаття. Ці відзнаки – це визнання високих результатів і подяка за наполегливу працю, каже Мирослав Білецький. Шануємо і цінуємо ваш внесок у розвиток спорту, у формування іміджу нашої країни, яка рухається до перемог всупереч зовнішнім обставинам. Спасибі вам всім, ви молодці. Срібна земля і вся Україна пишаються досягненнями закарпатських спортсменів. Попереду ще чимало гарних результатів та нових вершин. Тож успіхів і наснаги їм у цьому. Продовження випуску понеділка, 16 вересня, говоримо про таке. В Україні автоматизують вручення повісток, повідомляють у Міноборони. У відомстві розробили функціонал, щоб повістку можна було згенерувати в реєстрі оберіг, підписувати електронним підписом начальника ТЦК і навіть не роздруковувати безпосередньо в ТЦК. Воно буде йти одразу на централізований друк, звідти на Укрпошту, воно розвозитиме, а в нас буде інформація, де повістка знаходиться, пояснив начальник управління інформаційних технологій Міноборони Олег Берестовий. Прорвало дамбу у польському Стронишльонській, місто йде під воду. Що відомо наразі? Повінь століття накрила Європу, десятки людей загинули, а вода затоплює міста. Після проливних дощів на південному заході Польщі прорвало дамбу. До порятунку людей залучено польську армію та авіацію. В Австрії десятки районів оголосили зонами лиха. Повінь дісталася й Відня. До деяких населених пунктів уже неможливо дістатися сушею. Влада країни говорить про повінь, яка відбувається раз на 100 років. У Чехії на 250 тисяч домогосподарств залишилися без електрики. Ситуація на греблі, яка розташована на кордоні Чехії та Польщі, залишається критичною. Тисячі людей довелося евакуювати з міста Опава. В Німеччині після штормів і сильними зливами відбуваються повені на південному сході Баварії. Війна забирає найкращих. 15 вересня у Мукачеві попрощалися з полеглим захисником Юрієм Логачовим. Віддати шану герою та провести його в останню путь прийшли рідні, друзі та побратими. Відданий захисник України, справжній патріот, мужній воїн. В останню путь провели загиблого військовослужбовця, молодшого сержанта військової частини А-4659 Юрія Логачова. Герою було усього 44 роки. Господь, почуючи нашу молитву, він зробить, або вже зробив його воїном небесним, який він там, його душа молиться за нас, молиться за перемогу Збройних сил України. І за те, щоб Господь в скорому часі давав нам мир, спокій, свободу і незалежність нашій державі. Військовий загинув 5 вересня, боронячи нашу землю від ворожої орди. Прощалися з героєм в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Висловити шану воїну прийшли рідні, друзі, побратими та одномістяни. У захисника залишилась дружина та донька. Ми прийшли, даючи останню шану, даючи свою любов і те, що потрібно молитву за новоприставлення. Тому в останньому цілуванні ми попросимо Бога упокій його душі. Кожен загиблий воїн – це невимовний біль нашої душі. Важко знайти слова втіхи, аби заспокоїти тугу від втрати. Низько вклоняємось перед подвигом героя та дякуємо за оборону нашої батьківщини. Щирі співчуття родичам та близьким. Вічна слава герою!
Є черга для автобусів. Можливість бронювати час перетину кордону буде доступна ще на одному пункті пропуску. До переліку пунктів пропуску, де пасажирські перевізники можуть реєструватись на конкретний час перетину кордону, додається пункт пропуску Ужгород-Вишня Німецьке зі Словаччиною. Таким чином, кількість пунктів пропуску, де функціонує слотована черга, складатиме 21, а саме всі пункти пропуску з Румунією – їх 5, всі пункти пропуску зі Словаччиною – 2, 10 пунктів пропуску з Молдовою, 1 пункт пропуску з Угорщиною та 3 пункти пропуску з Польщею. Студенти-контрактники вперше цьогоріч можуть отримати грант у дії, який покриватиме частину або всі витрати протягом навчання, інформує голова Мінцифри Михайло Федоров. Гранти доступні студентам, які навчаються за денною або дуальною формою на бакалавра чи магістра медичного, ветеринарного та фармацевтичного спрямування. Для тих, хто склав НМТ мінімум з двох предметів на 150 балів, грант буде 15 тисяч гривень, на 170 балів – 25 тисяч гривень. Сьогодні вранці в Ужгороді було зафіксовано факт загоряння автомобіля, що належав товариству Червоного Хреста Закарпаття. Про це повідомили на сторінці товариства та тимчасово виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Зазначимо, товариство щодня допомагає сотням закарпатців та вимушено переміщеним людям. І цей інцидент не вплине на гуманітарну місію організації. За словами Мирослава Білецького, правоохоронці отримали доручення невідкладно вжити всіх заходів для з'ясування причин загоряння. Якщо буде виявлено ознаки злочину, зусилля спрямовуватимуться на пошук винних. 695-ту річницю з дня першої писемної згадки про місто Тячів цими вихідними відзначили містяни. З початку війни у громаді відмовилися від гучних святкувань. Проте особливу дату для міста відзначили з урочистостями. Традиційно почесними грамотами нагородили найстарших жителів громади, наймолодшу родину, військових та тих тячівців, що зробили вагомий внесок у розвиток міста. Більше про урочистості вже в наступному сюжеті. Тячів – місто з багатовіковою історією, яке народило чимало видатних діячів різних сфер. Щороку у другу неділю вересня тут святкують День міста. У залі Будинку культури з нагоди святкування 695-річчя з дня першої писемної згадки про Тячів зібралися представники влади різних рівнів, захисники та всі ті, хто має можливість проживати у цьому мальовничому місті. Нам сьогодні 695. Хотілося б це свято зустріти танцями, співами, друзями. Але ми живемо під час війни. Ми переможемо, ми вийдемо з війни сильнішими. Дорога громада, прийміть мої самі щирі вітання з нагоди 695-річчя. Перед тим, як перейти до побажань, хочу схилити разом з вами голову і припасти на коліно перед нашими родинами, родинами наших воїнів, які не повернулися. Найстарше і наймолодше подружжя міста та тячівці, що зробили внесок у розвиток громади, традиційно отримали подяки та цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки. Тож квіти, стрічку на відзнаку, а ще цінні подарунки вручають міський голова Іван Ковач та помічник народного депутата України Василя Петьовки Михайло Штевко. Це пан Олександр та пані Людмила – корінні жителі Тячева. Подружжя у шлюбі вже 65 років та є найстаршою парою у місті. Діляться з нами секретами щасливого та довгого шлюбу. Ми друг друга підтрималися і допомагали. І коли щось не так, щоб ночі не так іти спати, щоб посорилися. Так, щоб помирилися. Всім були згодні. І допомагали. І ніколи не смотрим, що то таке, що зробити. Треба завжди пустити. Цвіти, мабуть, конверт, деньги там. І грамоти. Грамоти і ленти, свічки. І побажання. Так. Ми йдемо додому. У нас внучка взяла фотографію. Бо так, як ми все це отримали.
Значить, з початку війни тут відмовилися від гучних святкувань. Свій особливий день відзначили скромно та з користю, адже протягом дня у місті діяла благодійна ярмарка. Зібрані кошти, з якої передадуть на потреби ЗСУ. У нас сьогодні свято День Тячева. Сьогодні день народження у Тячева. Я тут живу і мені все любиться. Ми можемо майстер-клас робити зелене, що хочете. Тут за 150 гривень картини, такі ангелики, такі деньки, вазочки, свічки. Танілка, на що ви збираєте гроші? На ЗСУ. Кожен з містян каже, Тячів для них особливе місце, адже асоціюється з домом та родиною. Тячів для мене найкраще місто в Україні. Я справді об'їздив всю Україну. І краще містечка для проживання, більш комфортного, більш такого різноманітного, немає, для мене особисто немає ніде. Тому я дуже щасливий сьогодні саме на День міста бути вдома, біля своєї сім'ї, своїми друзями, побратимами. І свої слова вдячності сказати своїй громаді, яка з перших днів не лише повномасштабної, а з 14-го року війни допомагає Збройним силам України, щоб ми скоріше перемогли російського окупанта. Жителям Тячева, наше свято, я хочу побажати в першу чергу, це перемоги, миру, злагоди, добра, щастя, процвітання. І завжди бути одною дружньою сім'єю, такою, як вона є тепер. Я побажаю всім міцного терпіння, тому що їхній вклад пройшов не просто так, перемога буде за нами. Від кожного з нас залежить наша перемога. Ми всі чекаємо миру, але я би закликав всіх працювати всім на перемогу. Сьогодні військовослужбовець Володимир Гапун сказав, щоб ми були такі згуртовані, як на початку війни. У День міста тячівці бажають одне одному миру, злагоди та якнайшвидшої перемоги. Митники Закарпаття викрили спробу незаконного ввезення ліків під виглядом продуктів. 15 вересня посадовці управління боротьби з контрабандою закарпатської митниці виявили понад 4 тисячі флаконів дитячого противірусного сиропу, які намагалися незаконно ввести в Україну під виглядом продуктів харчування. Порушення зафіксували на пункті пропуску Чоп-Захонь на кордоні з Угорщиною. Львівський перевізник, повертаючись з Євросоюзу, надав документи, в яких йшлося про 29 вантажних місць із продуктами харчування. Однак після зважування та використання рентгенівського сканування митники виявили перевищення ваги та розбіжності в кількості вантажних місць. Орієнтовна вартість сиропу перевищує 1 мільйон гривень. На перевізника складено протокол за подання неправдивих даних про товар. Санкції можуть включати штраф від 50 до 100% вартості товару, а також конфіскацію. Остаточну вартість товарів визначить експерт, а рішення ухвалить суд. На Мукачівщині під колесами поїзду загинув 10-річний хлопчик. Випадок стався 14 вересня на маршруті сполучення Мукачево-Кольчино. Як розповіли у головному управлінні Національної поліції Закарпаття, троє хлопців бігли біля колії, по якій у той час рухався потяг. Двоє з них зійшли з колії, а третій, на жаль, потрапив під колеса. Хлопець 2014 року народження загинув на місці. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 276 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту. На Рахівщині 43-річний раніше судимий чоловік вбив свою 36-річну співмешканку. Трагедія сталася під час спільного розпивання алкоголю. Після сварки чоловік жорстоко побив жінку, а потім намагався приховати злочин. Підозрюваного затримано, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. 14 вересня на центральній площі міста Хуст відбувся турнір з армреслінгу серед учасників війни. Учасники змагалися в трьох вагових категоріях. Також у рамках заходу відбувся збір коштів для підрозділу «Карпатська Січ». Більше про мету та хід заходу дивіться вже в наступному сюжеті. Перший стіл. Мельник Ігор, Дем'як Владислав. Боротьба за вихід у півфінал. Дем'як Владислав може відпочити. Пан Сергій – військовий та пауерліфтер. Чоловік каже, прийшов спробувати свої сили та поспілкуватися з побратимами. Я сьогодні прийшов попробувати себе в армреслінгу. Я не займаюся цим видом спорту. Нам це цікаво. Хлопці прийшли поборотися так само. Хтось займався колись спортом, хтось ні. Попробувати свої сили і отримати задоволення.
Вже втретє відбувся відкритий турнір з армреслінгу серед військових та ветеранів. На центральній площі Хуста зібралися захисники з усіх куточків Закарпаття, аби не тільки позмагатися з побратимами, а й зробити корисну справу для своїх побратимів, які зараз захищають нас та Україну. Основна мета – це об'єднати ветеранів, об'єднати їхні сім'ї, позмагатися спортивно і, звичайно, вже неформально поспілкуватися. І почути кожного, якщо в нього є такі питання, і спробувати допомогти вирішити це йому питання. Тобто основна – це була і задача – об'єднатися. Хлопці, які перебувають на реабілітації з інших міст України, у нас на Закарпатті, так само їх затягували, ми там з лікарень забирали, хто ще там більше може ходити. І, по суті, ми робили таке свято, хоча у такий важкий час для України. Але ми об'єднали хлопців, ми проговорювали різні питання, сім'ї задавали різні питання, були юристи, були психологи, була влада, тому що багато питань є до влади. І це сьогодні у нас вже третій такий чемпіонат з армреслінгу серед ветеранів. Змагання з армреслінгу проходить у трьох вагових категоріях – до 75, до 90 кілограм і понад 90 кілограм на праву та ліву руку. Захід був насичений запеклою боротьбою та високими досягненнями. По-перше, обрали такий вид спорту через те, що товаришуємо з Богданом Лехманом, президентом Федерації армспорту. А по-друге, він професіонал, він може забезпечити професійний рівень проведення цього заходу. А по-друге, через те, що дуже багато ветеранів є інвалідами, в кожного є або просто після поранень певні фізичні складності. Тут же, в принципі, всіх, кого здорові руки, в кого здорова спина, можуть позмагатися. Дуже важливою метою цього заходу було те, що проводимо збір за підтримку такого бойового підрозділу, як Карпатська Січ. І хотів би подякувати всім нашим учасникам, організаторам. Основна мета заходу – популяризувати активний спосіб життя серед військових, корисно та цікаво провести час у колі побратимів, а також долучитися до збору коштів для підрозділу Карпатська Січ та розвитку ветеранського руху у місті Хуст. Бачити, що як позитивно і багатоцільово тут є участь як військовослужбовців діючих, так і ветеранів. Цей захід обов'язково треба проводити для того, щоб об'єднувати всі зусилля, тому що залучаємо і суб'єктів господарювання для того, щоб донатили для Збройних сил України. Вважаю, що всі види спорту мають проводитися окремо серед військових, так, щоб їх максимально залучати до участі. Під час заходу вдалося зібрати понад 80 тисяч гривень. Призерів та переможців нагородили не лише грамотами і медалями, а й корисними подарунками. Далі в нашому випуску інформація про ще одну подію. Виплати національного кешбеку розпочнуться з 20 жовтня за покупки у вересні, інформує Михайло Федоров. Для витрат накопичення коштів налаштували систему, щоб оплачувати можна було лише окремі категорії товарів і послуг – комуналка, ліки, продукти та спорт. Закарпаття очолило рейтинг вакансій в Україні. Понад 200% вакансій пропонують нині в Закарпатській області, що є абсолютним рекордом по Україні. Кількість вакансій на одному з найпопулярніших ресурсів з пошуку роботи зросла до максимуму з початку війни. Загалом роботодавці розмістили найбільшу кількість вакансій на одному з найпопулярніших ресурсів з пошуку роботи від початку Великої війни – 115 482 пропозиції. У межах цьогорічного конкурсу стартапів було отримано 47 заявок від підприємців Закарпаття, з яких 12 відібрані для підтримки, повідомили в ОВА. Як і визначили спочатку, погодили низку ініціатив, які подавали військові, ветерани і внутрішньо переміщених осіб, та ті, котрі спрямовані на розвиток гірських територій. Цього року ми збільшили бюджет підтримки підприємців. Загалом переможців отримають майже 2,2 мільйони гривень, порівняно з 1,2 мільйонів гривень торік. Це свідчить про зростання інтересу до розвитку малого та середнього бізнесу, а також про нашу готовність підтримувати перспективні ідеї. Серед ініціатив переможців – запуск студії для якісних звукозаписів, модернізація автошколи, виробництво фруктових пастил і батончиків, створення культурного простору, вирощування печериць, нова секція дзюдо для дітей тощо. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Гарного вам вечора та тільки хороших новин. Бережіть себе та своїх близьких, вірте в нашу перемогу та наближаймо її разом. Миру всім, безпеки та добра. Бувайте!
більше між нами розлук не буде. Василина та Червона рута. Золоті хіти зі сцени Мукачівського драматичного театру лунали у виконанні народного артиста України Івана Поповича. Благодійний концерт «Єднаємося» за підтримки Мукачівського аграрного ліцею імені Михайла Данканича та громадської організації «Волонтери Закарпаття» зібрав поціновувачів творчості народного артиста та мукачівців, що прагнули долучитися до доброї справи. Народний артист, який є гордістю нашого краю, я думаю, що він багато зробив для краю, для нашої держави, щоб ім'я нашої України було відомо не тільки в Європі, а на всій планеті. В цьому році виповнюється 70 років з дня заснування нашого ліцею, то ми вирішили приурочити разом і також надати посильну допомогу Збройним силам України. Дуже раді, що ми приймаємо участь у цьому благодійному концерті. У нас, як завжди, наша кава. Як ми таку маємо зараз, говоримо, ваш донат, наша кава. І гарний концерт, і мелодійний голос Іван Поповича. Мукачівці зізнаються, не могли пропустити таку культурну подію, адже кожен українець знає легендарні пісні відомого артиста. Та кажуть, коли мистецтво поєднується з благодійністю, не могли не підтримати. Це величина наша, наш земляк. Пишаємося ним. Улюблені всі пісні. Закарпаття моє. Будете співати сьогодні? Будемо. І до сонця близько. На даний момент до сонця близько, бо ми любимо гори, ми часто мандруємо, і дуже гарна композиція от на Синовирському озері, мені сподобалося, на озері, де вони співають. От, ми покорили, можна сказати, всі вершини, всі двохтисячники, і завжди з піснею. Навіть баян несли на вершину 1400 метрів. З творчістю Івана Поповича я знайома насправді давно, тому що, як відомо, всі люди в Закарпатті знають Івана Поповича і слухають його. Не виключено, це моя бабуся та моя мама, тому я виросла на його піснях. І тому зараз залучаємо молоде покоління, своє покоління до його творчості. Поруч із відомим артистом виступали і нові таланти срібної землі. Культура та благодійність завжди переплітаються, каже Іван Попович. Тому з початку війни своєю творчістю разом з українцями підтримує наших воїнів. Тільки ми це і робимо, ми ці у Львові на двох концертах. Зараз у мене знову буде концерт у Львові, в Ужгороді. Проводили аукціони, ми багато зібрали грошей, хлопцям купляли одяг, харчування, переправляли все. Зараз митці дуже багато, і мої колеги їздять і по світу, і по Україні, дуже багато працюють. І це, ви задали запитання, чи потрібно. Це не потрібно, а дуже потрібно. Наприкінці творчого вечора публіка та організатори подякували артисту аплодисментами. А від колективу Мукачівського аграрного ліцею імені Михайла Данканича Івану Поповичу подарували картину авторства мукачівського художника, а також золоту зірку. Вам присвоєно звання Героя Козацтва. Рішенням Верховної Козацької Ради і моїм підписом. Оце є документ. Загалом на благодійному концерті «Єднаємося» вдалося зібрати 20 тисяч гривень. Закарпаття очолило рейтинг вакансій в Україні. Понад 200% вакансій пропонують нині в Закарпатській області, що є абсолютним рекордом по Україні. Кількість вакансій на одному з найпопулярніших ресурсів з пошуку роботи зросла до максимуму з початку війни. Загалом роботодавці розмістили найбільшу кількість вакансій на одному з найпопулярніших ресурсів з пошуку роботи від початку Великої війни – 115 482 пропозиції.
У межах цьогорічного конкурсу стартапів було отримано 47 заявок від підприємців Закарпаття, з яких 12 відібрані для підтримки, повідомили в ОВА. Як і визначили спочатку, погодили низку ініціатив, які подавали військові, ветерани і внутрішньо переміщених осіб, та ті, котрі спрямовані на розвиток гірських територій. Цього року ми збільшили бюджет підтримки підприємців. Загалом переможців отримають майже 2,2 мільйони гривень, порівняно з 1,2 мільйонів гривень торік. Це свідчить про зростання інтересу до розвитку малого та середнього бізнесу, а також про нашу готовність підтримувати перспективні ідеї. Серед ініціатив переможців – запуск студії для якісних звукозаписів, модернізація автошколи, виробництво фруктових пастил і батончиків, створення культурного простору, вирощування печериць, нова секція дзюдо для дітей тощо. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Гарного вам вечора та тільки хороших новин. Бережіть себе та своїх близьких, вірте в нашу перемогу та наближаймо її разом. Миру всім, безпеки та добра. Бувайте!